Комісія оцінювала учасників за низкою критеріїв. Це і наскільки рухомий склад відпрацював своє, і як часто він ламається, і швидкість, та навіть кількість перевезених пасажирів. Більшість показників у підприємства «Дніпропетровський електротранспорт» виявилось вищим за інші міста України. Конкуренцію нам становить хіба що Київ. Втім, участь у конкурсі столиця не бере. К этому надо стремиться, и надо стремиться к Киеву, надо быть не хуже, ну, вот есть к чему идти. У групу лідерів потрапив і один з наших сусідів – Запоріжжя. Йому присвоїли третє місце. І хоча ми перші на новенькі запорізькі тролейбуси, доводиться дивитись із заздрощами. Там тобі і естетична привабливість, і салон з великими вікнами, і комфортні сидіння. У нас же, так би мовити, Радянський Союз в самому розпалі. Коштів на капітальний ремонт ледве вистачає, тож про купівлю нового транспорту мова поки не йде. Безусловно, хотілося б новий подвижний состав, тому що старі тролейбуси, ну нічого, що є, то є, працюємо, стараємося. Цінують старання працівників електротранспорту пасажири. Кажуть, тролейбуси на маршрутки не проміняють. Аргументів на це кілька. Уютно, смотрите, і воздуха більше. Він реально удобний, дешевле, по крайній мірі. Сюди можна присісти. Втім, не тролейбусами одними. Комісія оцінювала електротранспорт взагалі. Інфраструктура ж у Дніпропетровську одна з кращих. Наше місто входить до вісімки найпривабливіших в Україні для життя. За останній час ми трохи підняли власний рейтинг, що дало можливість обігнати 47 конкурентів. За нами такі великі міста, як Донецьк, Вінниця, Луганськ та Запоріжжя, що опинилося на 21-му місці. Немалу роль у перемозі Дніпропетровського електротранспорту відіграла купівля нових старих німецьких трамваїв. Нині вони активно борознять колійні простори та завойовують все більшу популярність у співробітників електротрансу і пасажирів. У мене в кабіні є кондиціонер. Цей трамвай комфортніше намного, ніж той. Подобніше, тому що дешевле і стоїть все-таки гривню. Да? Мені тут 15 хвилин проїхати за 3 остановки. Ну і не так жарко. Я люблю читати, а в трамваї більше можливості спокійно почитати. Тобто маршрутки, коли забито, стоїть, їдеш, ну, читати неудобно. І на це є причина. Маршрутки знову підвищили проїзд. І хоча електротранспорт через ціну на електрику також змушений підняти вартість, вона усе одно буде в рази менша. Та з 21 червня становитиме лише гривню 25. Міське підприємство електротранспорту найближчим часом очікує суттєвий наплив пасажирів, який за скромними підрахунками збільшиться з 10 до 12 мільйонів на місяць. А це означає додаткові кошти, які спрямують на реконструкцію та купівлю все того ж рухомого складу. Олексій Кукоба, Павло Загорнян, Віталій Правдюк. Деталі.